Переговори, раунд другий. Росія-НАТО. Чи дійшли сторони компромісу? Що говорили про Україну? І як Альянс відповів на ультиматум Москви? Дитина у вогні. Хлопчик облився бензином і підпалив себе. Як так сталося і в якому стані малий зараз? Тотальне замінування. Закриті аеропорти, станції метро, зі шкіл почали евакуювати дітей. В Україні хвиля замінувань. Чи знайшли вибухівку? Талонами по інфляції. В Україні можуть з'явитися продуктові картки. Кому їх видаватимуть і що на них можна буде купити? Шоколадка замість айфону. Нова схема шахрайства з посилками. Що вигадали аферисти і що треба знати, аби не стати їхньою жертвою? Нагуляв на скандал. Як через одну вечірку можуть відправити у відставку британського прем'єра? І чому його вибачення називають жалюгідною виставою? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Поговорили. У Брюсселі відбулося засідання Ради Росія-НАТО. Але, як і після женевських переговорів росіян із американцями, результати скромні. Жодна зі сторін не готова йти на принципові поступки, а об'єктом цих політичних перемов є Україна. Москва виступає ультиматум, мовляв, шлях України до Альянсу має бути закритий. У НАТО ультиматуми не приймають і знову наголошують. Це вирішувати не Кремлю. Обидві сторони, генсек НАТО та заступник міністра закордонних справ Росії вже дали прес-конференції. Була на них і наша Олена Абрамович. Докладна та вичерпна інформація щодо сьогоднішніх переговорів. Від неї далі. Це була непроста та відверта розмова. З такими словами вийшли на прес-конференцію за підсумками Ради Росія-НАТО як представники РФ, так і Альянсу. З Москви до Брюсселя прилетіли заступники МЗС та Міноборони. Дискутували з дипломатами 30 країн-членів довше запланованого – понад 4 години. Генсек НАТО з'явився перед камерами на годину пізніше анонсованого часу. This was not an easy discussion. Дискусія була непростою, але саме тому ця зустріч така важлива. Ми мали серйозну і відверту розмову щодо ситуації в і довкола України. У цих питаннях між союзниками НАТО і Росією є значні розбіжності. Про ґрунтовні розбіжності пізніше на прес-конференції заявив заступник міністра закордонних справ РФ. Цю зустріч у НАТО скликали насамперед через накопичення російських військ на українських кордонах. І через нещодавно висунуті Москвою вимоги до Альянсу – не розширюватися на Схід. Тобто письмово засвідчити, що Україна, Грузія, Молдова тощо ніколи не стануть членами цього блоку. Бо це, кажуть у Кремлі, несе загрозу для мирної Росії. Якщо країни НАТО реально хочуть с нами сотрудничать, они должны принять во внимание эту очень важную роль Российской Федерации как страны, которая гарантирует мир на огромном пространстве евроатлантическом и которая вносит абсолютно критический вклад в поддержание мира и стабильности в этом регионе. Генсек НАТО у свою чергу ще раз нагадав, що саме Росія, власне, напала на Україну, а раніше й на Грузію та Молдову. А заступниця Держдепу США здивувалась, як Росія, яка разом зі США є найбільшою ядерною силою у світі, може розглядати маленьку Україну як загрозу в разі приєднання до НАТО. За її словами, свою одностайну позицію щодо політики розширення Альянсу в адресу РФ змогли озвучити всі без винятку країни-члени НАТО. Я думаю, що одна з речей, яку зробила Росія, чого вона, ймовірно, не очікувала, це об'єднала всю Європу, НАТО і союзників, які не є членами НАТО, заради збереження важливих принципів, спільних амбіцій та надій. Росії не варто очікувати, що НАТО відмовиться від політики відчинених дверей, ще раз підкреслили в Альянсі. Дали чітко зрозуміти, що не підуть на поступки щодо присутності військ блоку на Східному фланці. Від Росії водночас не дочекались обіцянок щодо деескалації довкола України. Москва бачить для завершення війни на Донбасі лише один шлях. Прежде всего необходимо принудить власти в Києві к выполнению полному и безусловному Мінських соглашений, которые являются частью международного права в результате принятия резолюции 20
52 Совета Безопасности ООН. Будут Минские соглашения выполнены, не будет никакой угрозы ні безопасности України, ні її територіальної цілісності. Альянс запропонував Москві узгодити графік наступних зустрічей, зокрема і на тему розміщення ракетних комплексів у Європі. Та російська сторона, за словами генсека, чітко дала зрозуміти, що не готова до таких розмов. Загалом засідання обидві сторони назвали корисним, хоч жодних конкретних домовленостей на ньому не досягли. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Індар». Тим часом у Сполучених Штатах заговорили про те, аби надати Україні статус НАТО+. Такий статус зараз мають, наприклад, Японія та Ізраїль. Крім того, американці готові збільшити фінансову допомогу Києву. Наскільки? Наш Дмитро Анопченко у Вашингтоні особисто розпитав про це дипломатів. Певною асиметричною відповіддю на перемовини НАТО із Росією став законопроєкт, який внесли авторитетні і впливові республіканці. Серед них, наприклад, Майкл Роджерс, Майк Тернер, Еліс Стефаник. В документі 6 принципових пропозицій, але найважливіша, та, яку найбільше тепер обговорюватимуть, надати Україні статус, який конгресмени назвали в документі «НАТО плюс». Отже, що це? Джерела в дипломатичних колах пояснюють, що цей статус конгресмени прописали в документі, який назвали «Про гарантії незалежності України через посилення її безпеки». Законопроект, ось він, текст обсягом 44 сторінки, покликаний забезпечити Україні військову та дипломатичну підтримку і збільшити летальну оборонну допомогу. Йдеться, зокрема, про протиповітряні та протикорабельні засоби. Щоб прискорити і полегшити продаж зброї, Україні якраз пропонують надати і статус, і переваги НАТО+. Такі вже має п'ятірка інших держав – Японія, Австралія, Південна Корея, Ізраїль і Нова Зеландія. Конгрес також пропонує збільшити фінансову допомогу Києву до 450 мільйонів доларів, 200 з яких спрямувати на захист моря і неба. Водночас американська преса сьогодні пише, Білий Дім і без вказівки з капіталістського пагорбу готується збільшити допомогу. Газета «Політико» з'ясувала із джерел в адміністрації Байдена, що Сполучені Штати вже погодили виділення Україні нового оборонного пакету. Наприкінці грудня адміністрація Байдена без зайвого розголосу дозволила надати Україні додаткові 200 мільйонів доларів безпекової допомоги. У рамках цього пакету погоджено відправлення стрілецької зброї та боєприпасів, радіостанцій із захищеними каналами зв'язку. США надішлють радіолокаційні системи та деяке морське обладнання. Водночас у Держдепі досі схвильовані, адже головною умовою будь-яких домовленостей із Росією вважають деескалацію на українському кордоні, а станом на зараз не бачать навіть найменших її ознак, сказала, відповідаючи на моє запитання, заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд. Переговори триватимуть, але вони не будуть успішними, якщо ми не зможемо зробити це в атмосфері деескалації. Над Україною не повинен висіти дамоклів меч. І хочу звернутися до українського народу і українського керівництва. У цей момент необхідна національна єдність. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». На фронті втрати. Ворожий снайпер убив українського військового Віктора Кучеренка. І попри новорічне перемир'я, це вже третя смерть наших бійців лише за цей тиждень. Що відбувається на передовій, знає наш кореспондент Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Початок цього фронтового тижня виявився дуже кривавим та трагічним. Спочатку двоє військовослужбовців підірвалися під час виконання бойового завдання. А вчора тут, на Луганщині, снайпер застрелив ще одного армійця. Вороги почали обстрілювати наші позиції. А коли вояки почали давати відповідь, саме в цей момент і пролунав фатальний постріл. Усе почалося з тривалого кулеметного вогню, коли стріляти стали занадто близько воякам, надійшов наказ придушити вогневу точку противника. Але ворожого кулеметника прикривав снайпер. Є такі моменти, коли, скажімо так, ми дивимося тепловізор, да? І в цей момент може відбутися вистріл. Снайпери працюють під прикриття от цього всього, скажімо так, маскарада з цими обстрілами. Зрештою, снайпер поцілив у Віктора Кучеренка. Хлопцю було 29 років. Удома на Миколаївщині на нього чекали батьки. Це була перша фронтова ротація Віктора. Майже рік прослужив кулеметником в кулеметному взводі. Взагалі добра людина, ніяких порушень дисциплінарних, відповідальний воїн, відповідальний боєць. Цей напрямок фронту доволі напружений. Навіть у день, коли поблизу спостерігачі ОБСЄ, противник постійно нагадує про себе. А в небі літають ворожі дрони. Мені кажеться,
это арта работает. Скорее всего, это где-то ОЗИК попасный. Отримали попередження про роботу ворожого безпілотного літального апарату. З використанням БПЛА можуть вразити особовий склад шляхом скидання боєприпасу. Тож, попри нібито святкове перемир'я, на фронті гаряче і гинуть українські вояки. З Луганщини Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Півстолітні роковини. Саме 12 січня 72-го року почався генеральний погром. Так називають спецоперацію КДБ проти українських дисидентів. Лише за кілька днів заарештували понад 100 людей. Серед них поета Василя Стуса, юриста Левка Лук'яненка та публіциста В'ячеслава Чорновола. Їх звинуватили в антирадянській пропаганді і відправили в табори. 12 січня в Україні щороку відзначають День українського політв'язня. Епідемія замінувань. Сьогодні по всій країні буквально шквал дзвінків про закладені вибухівки. Тож в Україні великий переполох. Евакуюють учнів зі шкіл, зупиняють потяги метро, перевіряють аеропорти. Аноніми повідомили і про замінування одразу двох литовищ у Жулянах і Борисполі. Наша Валерія Коломієць виїхала в аеропорт Київ, аби дізнатися, яка там ситуація, що відбувалося і на литовищі, і в місті загалом. Дивіться далі. Це головний термінал аеропорту Жуляни. Про те, що литовище заміноване, інформагенції і телеграм-канали почали писати ще в обід. Зрештою, як і інші столичні об'єкти. З того, що вдалося дізнатись. Анонім зателефонував у кол-центр СБУ і повідомив про вибухівку в Жулянах. Сюди, в аеропорт, одразу виїхали правоохоронці. Ми бачили і всередині литовища, і біля нього кінологів, які зі службовими собаками шукають небезпечні предмети. І ще тут досі працюють вибухотехніки, і нічого підозрілого вони не знайшли. Тож зараз аеропорт Київ уже працює в звичному режимі, вхід сюди вільний, рейси відбуваються за графіком. Крім того, були повідомлення і про замінування аеропорту Бориспіль. Цю інформацію перевіряють. Там на місці теж працюють правоохоронці, але, як нам розповіли у прес-службі, ні персонал, ні пасажирів звідти не евакуювали. І там теж все спокійно. Але і це ще не все. Були повідомлення і про замінування торгівельних центрів, шкіл, 4 станцій метро. Рух підземкою навіть довелось призупинити. І зараз правоохоронці намагаються встановити, хто ж ці мінери. За інформацією голови Нацполіції Ігоря Клименка, за останню добу лише у столиці вони перевірили 350 шкіл. І за його словами, багато дзвінків про вибухівку надходять або з окупованих територій, або із в'язниць. Валерія Коломієць, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». І як я вже казав, перед матеріалом Валерії хвиля псевдомінувань прокотилася всією Україною. Загалом поліцейські перевірили аж 600 об'єктів у різних містах. В Одесі мінували головну ялинку і торговельні центри, а одразу в 3 містах – Дніпрі, Львові та Черкасах – замінували всі школи. У Дніпрі оперативно все перевірили, з'ясували, що це фейк, і повернули дітей за парти. А от у Львові та Черкасах учнів перевели на дистанційне навчання. До речі, черкаському міністру не зашкодило б самому піти до школи. Свої погрози він надіслав електронним листом і в тексті наробив купу помилок. Та ще й залишив свої контакти в телеграмі. Зазначу, що за жарти із псевдомінуванням можна сісти в в'язницю на 8 років. Я ось думала, говорю, підвісили б за ноги, гада, бандити. Ну чого ніхто нічого не дійсує? Це ж не перший раз замінували. Це ж ми не перший раз забираємо малого. Дзвоня замінувала. Поступило анонімне повідомлення в поліцію про замінування усіх навчальних закладів України, зокрема і Львова. Дітей молодших класів забрали додому, старші класи, відповідно, самостійно. А у школі на Херсонщині просто під час уроків упала стеля. Щоправда, сталося це не в класі, а у порожньому вестибюлі, тож ніхто не постраждав. Відео відзняли самі учні. Та найцікавіше інше. Ремонт у цій школі робили лише рік тому і витратили на нього майже півмільйона гривень. Тож у соцмережах почали звинувачувати підрядника у неякісній роботі. Утім, керівництво ліцею запевнило, стелю розібрали спеціально, аби полагодити пожежну сигналізацію. Мовляв, уже все зробили і стеля зараз на місці. Вилив бензин на себе і запалив сірник. На Кіровоградщині постраждав 10-річний хлопчик. У дитини опіки половини тіла. Сьогодні малого перевезли з містечка Гайворона у Кропивницький за 200 кілометрів. У якому стані хлопчик? Чому грався з бензином? І де в цей час були дорослі? Питала Олена Бринза.
Реанімобіль під'їжджає до приймального відділення Кіровоградської обласної дитячої лікарні. Після 3 годин дороги 10-річного Івана Лемка забирають у реанімацію. У дитини обпечена половина тіла, сильні опіки на тулубі, руках і ногах. Травма дуже важка, з загрозою для життя. Прогнози в такому стані ніхто не робить. Все залежить від стану дитини. Що сталося з дитиною і куди дивилися його батьки? Мати хлопчика розповідає, з хати пішла ненадовго. Ходила до своєї матері, а Івана залишила доглядати 4 молодших дітей. Метраж між мною і батьками десь 700-800 метрів. Прибігає мій менший хлопчик, якому 8 років. Що мама каже, біжи, бо каже, наш Ваня каже, згорів. Я бачу, дивлюся, ти на повністю вся обгорівша, гола, голесенька. Ми його схопили на руки, внесли до мами в хату, намочили б йому простіння, пододіяльники, ну все, що бачили, полотенце, його обмотали і зразу почали скору визивати. Ну, на протяженні 50 минут дитина почала непритомніти, потім почала дуже сильно кричати. А вже як приїхала скора, каже, мамулечка, я ж умру, кого ні, сину, ти не умреш, мама, дай мені слово, що я не умру. Як виявиться згодом, Іван знайшов удома пляшку з бензином. Його зберігали, щоб заправляти бензопилу. Вилив на себе і взяв сірники. Він дітям показував, як загорівся. Нас мій зять, в мене середня дочка, має співмешканця, живуть разом. Він підпалював у валеріані і чисто случайно спалахнув бензин в нього в руках. Він такі незначні ожоги на руці, два рази на пальчик потеклося, бо він швидко зняв ту одежу. Він хотів показати дітям, як це. От і обіляв себе бензином. Хлопчику вже наклали штучну шкіру. Операція тривала понад 3 години. Медики кажуть, зараз головне – стабілізувати стан дитини. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Смертельна аварія у Харкові. На кільцевій дорозі вранці на сухій рівній трасі лоб у лоб зіткнулися 2 авто. Один із водіїв з невідомих поки що причин зробив незрозумілий маневр і вилетів на зустрічну смугу. Загинув сам і став причиною смерті подружжя, яке їхало в іншій машині. Сиротами залишилися 3-річні близнюки – хлопчик і дівчинка. За їхнє життя зараз борються лікарі. Світлана Шикера продовжить. Аварія сталася на окружній дорозі о 8:30 ранку. Автомобіль «Кія», що їхав зверху, з боку Харкова, вискочив на зустрічну смугу і лоб у лоб врізався в таксі, в якому їхала жінка з 2 малими дітьми. Після лобового зіткнення таксі відкинуло на відбійник. Скоріше всього, що водій не справився з управлінням. Він не різко вивернув руль, машину кинуло в ліву сторону, на зустрічну полосу. Обидва водії загинули. Їхні тіла з понівечених автівок довелося вирізати. Рятувальники за допомогою спецінструменту розрізали кузов понівеченого автомобілю «Тойота», вилучили тіла 2 загиблих і згодом вилучили тіло загиблого з автомобілю «Кія». Загинула жінка, яка сиділа на задньому сидінні таксі. Їй було 29 років. Разом із нею були 3-річні близнюки. Було 2 діток, дівчинка 3 рочки і хлопчик 2 роки. Надана їм допомога і шпиталізовані в лікарню швидкої допомоги з множинними травмами тіла і черепно-мозговою травмою. Де дітки важкі. У хлопчика тяжка травма голови, у дівчинки зламані стегна. У службі таксі, чий автомобіль потрапив у ДТП, кажуть, загиблому водієві Олександру був лише 31 рік. Того ранку він не працював, їхав у власних справах. Перевозив супругу, а також 2-3-літніх дітей. Согласно даним GPS-трекера, скорость нашого автомобіля була 75 км в час. По предварительним даним, водитель Kia Optima совершал обгон, виїхав на встречну полосу, вследствие чого произошло столкновение. Попри те, що обидва водії загинули, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Кажуть, у водія Kia, який виїхав на зустрічну смугу, за плечима купа порушень. Їздив без документів, перевищував швидкість, сідав за кермо на підпитку. Загалом мав 9 протоколів. Восени 21-го року на водія Kia Optima було складено патрульними поліцейськими харківськими 3 протоколи, керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також у 2021 році було складено адміністративний протокол на водія Kia Optima за те, що він зберігав на великих кількостях наркотичні засоби. Та чи був водій Kia і сьогодні зранку, коли сталася аварія у стані алкогольного сп'яніння, покаже експертиза. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків.
Україну накриває чергова хвиля ковіду. За даними Академії наук, кількість заражень за два тижні зросла на 40%. Тільки за останню добу зафіксовано понад 7 тисяч випадків захворювання. За словами вчених, на статистику вплинули і масові гуляння на свята, і відкриття шкіл після канікул. Тож, за прогнозом, кількість інфікованих лише зростатиме. Проте збільшується і число вакцинованих. Повністю щеплених українців уже понад 14 мільйонів. У Кабміні обіцяють підвищити мінімальну пенсію до 3000 гривень. Щоправда, не всім, а лише людям старшим за 70 років і тим, хто має не менше 30 років трудового стажу. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Крім того, міністри взялися за ціни. Їх обіцяють моніторити щодня, аби націнка на пальне, ліки і продукти першої необхідності не перевищували 10%. Держслужба статистики перевірятиме 30 категорій товарів, бо уряд розширив продовольчий список. Так, у міністерстві сподіваються стабілізувати ціни, бо через підвищення тарифів на газ продукти вже здорожчали більш як на 20%. А на Банковій боротися із дорожченням та інфляцією задумали продовольчими чеками. Про таку ідею кілька днів тому розповів радник президента з економічних питань Олег Устенко. І ця інформація стала мало не сенсацією. Що ж це будуть за картки? Чи не будуть вони схожі на радянські харчові талони? Пан Устенко каже, ні, радше на американську систему Food Stamps. Олена Логінова у Києві докладно розпитала про все і радника, і людей. А Дмитро Онопченко з Вашингтона готовий розповісти, яка ж вона ця штатівська допомога для бідних. В Україні вже цього року можуть запровадити продуктові картки. Новина з такими заголовками декілька днів тому облетіла мало не всі інформаційні агенції України. А заявив про це радник президента Олег Устенко в одному з інтерв'ю. Як це працюватиме і для кого? По відповіді ми пішли до автора новини. Треба допомагати цим найбільш вразливим верствам населення, які живуть на мінімальні доходи. Компенсувати оцей додатковий, можливе додаткове зростання рівня інфляції. Олег Устенко нам пояснює, інфляція може зрости, бо в усьому світі зараз продуктова криза і енергетичне подорожчання. А по і без того бідних українцях це теж може вдарити, особливо по пенсіонерах, які і так не розкошують. Навіть починає гречку. Я собі не можу дозволити її. Для мене це десерт. Я теж хочу м'ясо, хочу конфету. А я можу її купити? Ні. Тому і виникла ідея продуктових чеків, пояснює пан Устенко. Щоправда, кому їх видаватимуть, на які суми і головне, де взяти на це гроші, зараз немає жодної конкретики. Єдине, що окреслюють – варіанти, як цю допомогу надавати. Є різні можливості розподілу. Від прямого субсидування є можливість застосовувати просто перекази на картки. Є можливість застосовувати дію, є можливість застосовувати аналог американської програми, коли додатково такого субсидування, яка називається Food Stamp. Про цю американську систему, на яку посилається президентський радник, ми докладно розповімо згодом. А зараз про те, як самі люди оцінюють таку ідею. Це справжній абсурд. Хай краще поліпшують стан життя людей. А то, що ці талони, то це як соломинка для утопаючого. А дехто взагалі побачив у цій ідеї суто політичну складову. Українська влада готується до наступних виборів. Точніше, до безпрецедентного, небувалого підкупу українських громадян. Вони запроваджують продуктові картки. З розрахунком, що найпростіше населення країни, найбідніше населення України повірить їм. Та все ж система продуктових карток існує і в інших країнах. Скажімо, американська Food Stamps, про яку ми говорили раніше. Її запровадили ще 80 років тому. Як вона працює, мій колега Дмитро Онопченко розкаже. Тут, у Сполучених Штатах, ця система існує із далекого 1939 року. Називається вона Food Stamp, марки для їжі. Це дослівно, але і дійсно, колись бідним видавали такі марки спеціальні, як ми зараз на листи клеїмо. А зараз все це замінила ось така пластикова картка, і нею можна заплатити лише за продукти і лише у крамницях для бідних. Бріджет якраз в одній з таких отримує свої покупки на тиждень. Обирайте один з двох видів крупи. Жінка сама виховує маленьку дочку, працює на двох роботах, у магазинчику та в ресторані, але грошей все одно не вистачає. У мене до останнього року все було гаразд, а тоді якось стало гірше, гірше. 40 мільйонів американців зараз живуть так, як і Бріджет, на фудстемпах.
Бюджет щороку витрачає 57 мільйонів доларів на цю програму. І працює вона так. Люди, доходи яких не дотягують до прожиткового мінімуму, можуть купити дешеві продукти. Алкоголь чи цигарки їм не продадуть. Лише їжа і лише раз на тиждень. Щороку ми допомагаємо дедалі більшій кількості людей. Тут і ті, у кого доходи із 6 нулями, і ті, хто злидарює. Дивні слова, але система працює саме так. Подати заявку може будь-хто, навіть якщо ще вчора мав шалену зарплату. І лише зараз на бобах. Комп'ютер вираховує місячний дохід родини. І якщо він нижче, ніж 130% прожиткового мінімуму, приміром, для сім'ї з 3 людей це менше 2,5 тисяч доларів, то держава допомагатиме. Я ось сюди приходжу щоразу, коли в домі порожньо, коли вчергове втрачаю роботу. Але сидіти на фудстемпах вічно не вийде. Якщо ти безробітний, але за 3 місяці так і не знайшов роботу, допомогу зупинять. А от скільки саме грошей кинуть тобі на картку, залежить від доходу. Якщо взагалі немає ані центу, родина може отримати до 650 зелених на місяць. А тим, хто живуть самі, але працюють, у середньому щомісяця доплачують 121 долар. Що ж можна за них купити? Дивимося разом із Кеті. У неї тільки 30 доларів на тиждень, і якщо не шикувати, каже, голодним не залишишся. Ну ось я на 20 доларів уже накупила. Доведеться, звісно ж, щодня їсти боби, але вистачить, щоб обідати і вечеряти 6 чи 7 днів. Отже, для Америки система фудстемпів – це не стиль життя для бідних, а екстрена допомога у скрутній ситуації. Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Олена Логінова. Подробиці телеканал «Інтер». Затримати і примусово доправити на засідання. Таке рішення щодо Петра Порошенка ухвалив Печерський райсуд Києва. Принаймні, про це повідомляють адвокати п'ятого президента і наголошують, підстав для затримання політика немає. Крім того, за їхніми словами, сам Порошенко планує повернутися в Україну 17 січня і готовий прийти до суду. Саме на цю дату п'ятий президент і просить призначити засідання. 17 січня Порошенко повертається до Жулян. Ми сподіваємося, що буде підтримка. Ми знаємо, що там багато людей має намір його зустрічати. Поки що існує можливість в наших процесуальних опонентів уникнути подальшого свавілля. Принаймні, не переходити певну межу. Остання крапля. Британський прем'єр за крок від відставки. Усьому виною вечірка на Даунінг-стріт у розпал суворого локдауну. Чи зізнався епатажний Борис Джонсон у порушенні своїх же правил? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Ви можете сидіти на сонечку в найближчому парку, можете навіть грати в спортивні ігри, але тільки зі співмешканцями. Ви мусите коритися правилам соціального дистанціювання, і аби їх підсилити, ми збільшимо штрафи за порушення. Це травень 2020 року. Борис Джонсон посилює карантин через неконтрольований спалах ковіду. А лише через 10 днів потому в офіційній резиденції прем'єра влаштовують вечірку. Це була спекотна днина, працівників зібрали на пікнік із алкоголем. Запрошення надсилав секретар Джонсона. Прем'єр-міністра звинувачують у зраді суспільної довіри, зневажливому ставленні до громадськості, у порушенні законів, встановлених його ж урядом. Прем'єр-міністр робить те, що хоче, і йому це постійно сходить із рук, та не цього разу. Бо зараз не на жарт взялися за цю справу. Сам прем'єр кілька днів грався у мовчанку, та зрештою депутати таки притисли його до стіни. Із вуст Джонсона прозвучали слова вибачення. Він таки зізнався в проведенні гулянки. Але й далі наполягає, нічого страшного не сталося. Я вийшов у сад близько 6 вечора 20 травня 2020-го, щоб подякувати співробітникам і повернувся до свого офісу за 25 хвилин. Щиро вірю, що це була робоча зустріч, але ось тепер усвідомлюю. Тоді мав би відправити всіх по кабінетах. Мав розуміти, що хоча ця подія відповідала всім карантинним вимогам, знайдуться мільйони людей, які так не вважатимуть. Одних депутатів каяття прем'єра розчулило, інших лише роздратувало, бо Борис так і не взяв на себе відповідальності. Після місяців брехні та обману ми спостерігаємо жалюгідну виставу. Його виправдання, буцімто він не усвідомлював, що це була вечірка, таке безглузде, аж образливе для громадськості. Цей інцидент та кілька інших урядових вечірок зараз розслідує спеціальна комісія, а Скотланд-Ярд уважно відстежує процес. Тож ця історія може коштувати Джонсону посади.
Щоправда, списувати Бориса ще зарано, бо є всі шанси, що розслідування виправдає його дії. Головним аргументом уряду може стати те, що резиденція на Даунінг-стріт не є громадським місцем, тож правило про заборону зібрань на неї не поширюється. У будь-якому разі ця історія далека від завершення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Українська мрія знову в небі. Наш Ан-225 успішно залишив Польщу і побував у Китаї. Нагадаю, найбільший у світі транспортний авіаборт українського виробництва пошкодив шасі під час приземлення в польському аеропорту 2 дні тому. Туди одразу вирушили фахівці з заводу Антонова. Зрештою, все полагодили. Тож мрія вже побувала в Китаї, а тепер прямує в Монголію. Столична влада передала київським рятувальникам 7 машин та нове спорядження. Це автомобілі для гасіння пожеж у густонаселених районах. Вони невеликих габаритів, але здатні перевозити понад 2 тонни води кожна. Техніку закупили в рамках програми з переоснащення ДСНС, яку місто ухвалило 2020 року. Відтоді столиця виділила майже 45 мільйонів гривень на підтримку рятувальної служби. Безпека і нормальне, спокійне життя – для міста Києва і для нас, як для київської міської влади, є пріоритетом. Тому від себе особисто хочу подякувати вам за вашу відданість, за вашу службу, за ваш професіоналізм, за ту роботу, вкрай важливу роботу, яку ви виконуєте щодня, вдень і вночі. І дуже радий, що зараз маємо можливість передати ще нову техніку, яка зможе зробити вашу роботу ще більш ефективною. Вистачить чи не вистачить? Ось в чому питання. Газова головоломка – ледь не головна тема цього опалювального сезону. У Кабміні і Нафтогазі переконують, блакитного палива достатньо, тож українці не мерзнутимуть. Експерти ж ставлять це під сумнів. Тож чия правда і скільки зараз газу в сховищах? Продовження матеріалі. Санки, горки, мама, заберіть швидше зі школи. Це пані Ольга розповідає про своїх дітей. Каже, ті від похолодання тільки задоволення отримують, бо сніг не розтає. А от сама жінка не в захваті, бо у дорослих тарифи. Ось коли було -5, -2, то було взагалі ще найкраще. І сніжок маленький, і холодець такий, і в квартирі можна не дуже краник відкривати. 60 квадратів минулого місяця 2000. А у пана Віктора ще більше, бо мешкає у приватному будинку. 9 гривень фактично за куб. Ну, порахуйте, 500-600 кубів. Так що дуже багато. А потім я не знаю, що робити. Потім це чоловік про закінчення опалювального сезону, бо куб по 9 може різко здорожчати. Ціни знову стануть ринковими. Зараз на біржі куб палива коштує приблизно 35-40 гривень. А скільки саме коштуватиме газ для українців з травня, ніхто не береться прогнозувати. Зменшити платіжки українців в уряді намагаються термомодернізацією. В сумі з бюджетними коштами та кредитними коштами планується здійснити термомодернізацію 5 тисяч будинків. Усе, аби вони споживали менше тепла, а значить і газу. І питання не лише в ціні, а в наявності ресурсу взагалі. В Кабміні та Нафтогазі в один голос переконують – палива вистачить. Експерти ж додають, це якщо морози не вдарять. В январь ми якраз ще проходимо, а от в февралі-марті можуть початися проблеми, коли газу буде фізично не вистачати в течение суток. Чому? Бо за температури, як на Новий рік, Україна споживає 120 мільйонів кубів газу на добу. Якщо ж холодає, як сьогодні, обсяги різко зростають і можуть сягати й 200 мільйонів кубів. А стільки наші газосховища видати не можуть фізично. Тиск постійно знижується. Схожа ситуація вже була торік, у грудні. Але морози тоді вдарили ненадовго. Тоді був запас порядка 10-20 мільйонів, скажімо, запас ресурсу для покриття зростаючого споживання. То на сьогоднішній день ми вже цього запасу не маємо і можемо покривати дефіцит лише за рахунок імпорту газу. Аби імпортувати газ з Європи, потрібні чималі кошти. Вопрос, де докупить этот необходимый ресурс, потому что на момент, когда он может потребоваться Украине, его физически не будет на европейском рынке у европейских поставщиков. Про непросту ситуацию с импортом газу говорят и в Нафтогазе. Питання щодо додаткових обсягів імпорту буде вирішуватися тому,
З одного боку, враховуючи потреби додаткових клієнтів «Нафтогазу», наприклад, промисловість, якщо вона буде звертатися до «Нафтогазу», а також з урахуванням особливостей функціонування української ГТС. За формування бездефіцитного балансу відповідальний оператор газотранспортної системи, який має розраховувати попит та пропозицію на природний газ в Україні. Тобто саме оператор ГТС має розраховувати і планувати обсяги споживання газу країною. Так що ж із балансом? Відповідь на це питання ми вирішили пошукати на сайті оператора газотранспортної системи. Але статистики там не знайшли. Натомість є новини про ремонт газогонів, об'єми транзиту та боротьби з другим північним потоком. Та якщо навіть і проскочимо цей опалювальний сезон, то що буде наступного? Мы выйдем к весне, да, то есть к окончанию отопительного сезона практически с пустыми хранилищами. При сегодняшних ценах на газ следующий отопительный сезон никто не отменял. Тож виходить, якщо перезимуємо, то наступної зими будемо грітися хто чим зможе, бо заповнити сховища за нинішніх цін на газ Україні буде вкрай важко. Віктор Волков, Олексій Гребінко, подробиці, телеканал Інтер. Поліція Києва недоукомплектована на третину. І головна причина – низька зарплата поліцейських – близько 14 тисяч гривень. Окрім того, значна частина працівників не мають власного житла і змушені орендувати помешкання. Тож столиця планує звернутися до уряду з проханням підвищити зарплати поліцейським. Я можу тільки резолютивно сказати, що слідчого оперативного співробітника, середньої ланки співробітників поліції, вона повинна складати приблизно 24-25 тисяч гривень, сержантського составу 15-20 гривень, працівника патрульної поліції теж не менше 20 тисяч гривень. При тому, що вони кожен день виходять зараз на патрулювання міста. Замовляли дорогий телефон, а отримали шоколадку. В Україні з'явилася нова шахрайська схема. Причому її жертвою може стати кожен, хто купує в інтернеті. Як не потрапити на гачок онлайн-аферистів і чому всі посилки треба обов'язково перевіряти прямо на пошті, розкаже Василь Богайчик. То мошенничество, з яким ми недавно столкнулись на OLX, мені ще лично не попадалося. На цьому відео, яке Станіслав виклав у соцмережі, він розповідає про те, як ледь не потрапив у пастку шахраїв. Шукав собі телефон. Знайшов на OLX iPhone 12 міні за дуже низьку ціну, 11 тисяч гривень. Про це вже Стас розповідає нам особисто. Каже, заради такої ціни вирішив поспішити з покупкою, аби інші не забрали. Замовив телефон за безпечною доставкою. Це коли ти платиш за товар, але гроші сервіс утримує. І продавцеві вони падають лише, коли ви забираєте товар. Якщо відмовляєтеся, гроші повертаються. З мене списались 11 тисяч, і там 100 з чимось гривень ще комісії. За кілька днів товар прийшов на Укрпошту. І тут сталося найцікавіше. Відкриваю цю коробку, а в коробці лежить шоколадка і сік. Я такий, ну капець, ну я це і підозрював. Приїхали сьогодні iPhone 11. iPhone 11 міні. А 50 на карту оплатили посразу. Да, так. Станіслав від товару, звісно, відмовився. Гроші йому повернулися на картку, та виявилося, що нашому герою просто пощастило. Бо його посилкою цікавився інший чоловік, сказали на пошті. Після вас приходить мужчина з вашим номером накладної і каже, мені треба забрати посилку за цим номером. А вона каже, та ні, по посилці вже є відмовлення, її оглядали і відмовилися. Тож як працює шахрайська схема? Вам замість товару у коробку кладуть різні дрібниці. Поки ви прямуєте на пошту, аферисти вас випереджають, приходять у відділення і грають роль, приміром, вашого родича та просять видати товар. Якщо поштаря вдається переконати, то на рахунок шахраїв падають ваші гроші. Це урок ще працівникам Укрпочти. Про цю схему в Укрпошті вже знають і кажуть. Тепер документи запитують в усіх відвідувачів. Ми перевіряємо паспорта, ми перевіряємо, чи це людина, яка замовляла. То є правила фінмоніторингу, якщо, наприклад, ви платите більше 5 тисяч гривень, то ми повинні вас ідентифікувати, записати номер паспорту і провести цю операцію. Коли відділені пошти ви намагаєтеся забрати товар, ви повинні показати паспорт і назвати код відправлення. Паспорт, будь ласка. А коли отримуєте відправлення, обов'язково перевірте її в місті, тому що там може бути або пуста коробка, або не ваш товар. Тоді ж ви можете відмовитися від неї і вам повернуть гроші. А ще купувати товари варто лише у надійних продавців, бо потенційного шахрая можна вичислити за кількома ознаками. Перше, це 100% передоплата.
По-друге, це дуже така зваблива ціна, яка дуже низька порівняно з іншим товаром на даному ринку. Третє, швидкість і підгонювання вас купити даний товар – це теж маркер, то що ви можете потрапити на шахрайство. Крім цього, звертайте увагу на відгуки магазину. Василь Бугайчик, Богдан Саврудський, подробиці, телеканал «Інтер». Колючі морози ця ніч, за прогнозом синоптиків, буде найхолоднішою від початку зими. Аж мінус 24 градуси. Така температура місцями буде на півночі та північному сході країни. На решті території не набагато тепліше – до 19 градусів морозу. Та вже завтра, в день, у більшості областей стовпчики термометрів піднімуться до мінус 9. А ще синоптики попереджають про сильний вітер, подекуди штормовий. Утім, лютуватиме негода недовго. Вже увечері в п'ятницю на Василя морози відступлять. Чекаємо потепління. Але є й ті, для кого навіть незначні морози, буквально катастрофа. Це екзотичні тварини, які живуть у зоопарках по всій Україні. Сніжана Сидорук побувала в одному з найбільших звіринців України і вже готова розказати, як виживають тропічні тапіри і капібари, для кого побудували житло з теплою підлогою, а кому регулярно роблять масаж. Тапір має смачно хрумкає смаколики. Перед нею фруктовий салат з яблук, мандаринів та бананів. Обідає тварина у теплій хатині. Тут навіть підлога з підігрівом та ще й встелена килимом із щепи. Живе Майя як цариця. Тапір – це древні предки носорога і коня. Маєчка в нас кожного дня отримує водні процедури, має басейн, роблять їй масаж, тому що в неї особлива шкіра, яка потребує зволоження. Майя вже пішов 8-й рік, важить тварина чверть тони, і морозу страшне, як боїться. Ми її можемо взимку випускати, коли плюсова температура, бо в неї може бути запалення легенів, в неї може шкіра від перепаду температури тріскати. Свої апартаменти тапір Майя ділить з сімейством капібарів. Це найбільші морські свинки в світі. Перекладається капібара як володар трав, тобто в природі вони в більшості поїдають траву, це їхня основна їжа. Дуже мають міцні зуби, так як гризуни. Дуже гарно плавають. Капібари і тапір родом із тропіків. Тварини теплолюбиві, тож на зиму, щоб вберегти від морозів, працівники зоопарку сховали їх у теплі будиночки. Як і ще сотні екзотичних звірів, які не переносять холоднечу. Зігрівають грубками і обігрівачами. Для багатьох звірів утеплили вольєри, перевели на посилений режим харчування. На дворі лише ті, які здатні жити за мінусових температур. Українську зиму добре переносять верблюди. Хоч вони й родом з Африки, тварини на зиму запаслися жиром у горбах. Як справжній султан, рівненський самець Чингісхан має двох дружин. Ось біля нас знаходиться султанка, це самочка, вона молоденька. Далі найтемнішого кольору теж самочка, вона дружина Чингісхана, звати її Катерина. Теплі шубки до морозів підготували також гуанако, лами, худоба шотландська та яки. Як тихон відростив хутро аж до землі, так що й ніг не видно. Якщо подивитися на тіло самої тварини, то можна побачити, що шерсть, вона ніби утворює таку спідницю. Ось ці хутряні спідниці, коли самка має дитинчатку, там воно ховається. Благодатний сніг і мороз для морських тигрів, бо то їхня рідна стихія. Смугасті хижаки вже викупалися в снігу, і тепер їхнє хутро чисте та блискуче. Вони холоду абсолютно не бояться, вони обожнюють сніг, обожнюють гратися в снігу. Коли сніг доволі м'який, пухкий і ліпиться добре, ми робили їм ніби такі якби сніговиків, з якими вони чудово гралися. У Рівненському зоопарку нині мешкає майже 200 видів тварин. Тут оселилися екзотичні птахи та звірі з різних континентів світу. Дехто з них навіть уже призвичаївся до української зими. Папуги, ченці або калета, хоч і походять з Південної Америки, де зазвичай тепло, та навіть у морози галасливі птахи комфортно почуваються на дворі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на «Інтері».